Добре. А у нас сьогодні таке одне єдине комплексне питання, яке складається з двох підчастин. Це яка ситуація в Маріуполі, які перспективи? І з іншого боку, ситуація в Маріуполі на нашу користь не може бути вирішена без поставок зброї, без постачань західної зброї. Розкажіть, будь ласка, і про це. Так складно. В Маріуполі ситуація. Ситуація точно не покращується щоденно. Заблоковані наші військові, разом з ними заблоковані поранені люди. Є багато вбитих, є 200 багато людей, на жаль. Є гуманітарна криза, не вистачає їжі, води, немає медикаментів. Тим не менш, хлопці героїчно захищаються, ми їм вдячні за це. Подяки одній точно замало, і тому розробляються ті чи інші плани і перемовні процеси. Скажу чесно, довіри до російських перемовників щодо Маріуполя, чесно, немає. Ми домовлялися, що буде у нас гуманітарний коридор, і посередником виступала Туреччина і особисто президент Ердоган. Ми домовлялися, що він може забрати через Бердянськ, забрати наших поранених, які в Маріуполі. Поранених, і чесно, і вбитих, і точно тих, хто місцеві люди, цивільні люди, і перш за все жінок та дітей. Там є зовсім маленькі діти. І ми домовлялися, що це буде, і потім в якийсь момент Росія відмовилась. Тому я кажу, що довіри великої немає. Тим не менш, ми на зв'язку з хлопцями, які знаходяться на заблокованому заводі. Ми з ними на зв'язку, щоденно розмовляємо на різних рівнях, підтримуємо їх, як можемо. Але вони знають, що вони виконують одну із найпотужніших і найважливіших місій на сьогодні. І це є правда. Тому що дійсно так ворог їх боїться, що на сьогодні ми розуміємо в 6 разів кількість ворога і кількісний склад військових Російської Федерації і техніка там в десятки разів більше, ніж у наших хлопців. Тому так боїться, декілька кіл блокування Маріуполя на сьогодні є. Коридорами займається, правда, Ірина Верещук щодо тих цивільних людей, які виїжджають в наш бік, в бік, який контролюємо ми, так правильніше сказати. На жаль, є велика проблема з тими людьми, які зникли, які поїхали в інший бік. Вони абсолютно це відкрито. Все це брехня, про яку стверджували на різних засобах майданчиках росіяни, засобах масової інформації, що немов ми не пускаємо людей, мирних людей, у їх бік виїжджати. Це не є правда. По-перше, ми це не контролюємо. Ви прекрасно розумієте, що ми контролюємо, яку частину, не дуже велику частину в Маріуполі контролюють наші військові. Тому ніхто там нікому нічого не забороняє. Люди, в принципі, не хочуть туди виїжджати. Але коли є безвихідність, тому що вони там і забирали паспорти, і казали, що виїжджаєте, вони виїжджали, там забирали паспорти, і їм давали українські, забирали, здавали якісь там російські чи якісь справки, і багато людей зникло. Ми не знаємо, скільки тисяч людей зникло. Ми не знаємо кількість. І так само, як ми з вами говорили, це серед цивільних і серед військових. Серед цивільних і серед військових ніхто не знає правду. Тому хто б що вам не говорив статистику, її не існує на сьогодні. Наприклад, у нас була інформація від губернатора, голови обласної державної адміністрації, що 20 тисяч, по його даних, 20 тисяч людей загинуло серед цивільного населення в Маріуполі. Також він там не присутній. Так, у нас є інформація через і від військових, і від цивільних. Якась статистика є, але вона точно не коректна. Стосовно статистики тих людей, які зникли, і дітей, ми думаємо, що 3-5 тисяч дітей могли зникнути з цієї території. Ми так вважаємо. Декілька моментів, і це правда. Потужне озброєння
України. Це нам можуть дати як країни Європейського Союзу, так і Сполучених Штатів Америки вчасно. Як вони вже втомились від мого слова «сун». Мені здається, я з нього починаю нашу розмову і закінчую. Тому нам потрібно «now or soon». І тому зброя номер один. Друге – це питання перемовин. Перемовин саме. Ми розуміємо, що режим припинення вогню хоча б на території Півдня, хоча б на території Маріуполя, для того, щоб зробити ті чи інші гуманітарні кроки, як я сказав, забрати хоча б поранених, мертвих, це був би першим кроком. Це вже залежить від бажання Російської Федерації. І їм все одно. Це пасхальні свята, не пасхальні свята. Ми точно знаємо і бачимо їх реакцію. Я знаю, що вони пропонували нашим людям здатися, здаватися, іти в полон. Вони так і говорили, нам це відомо, завдяки багатьом каналам своїм там, в Маріуполі, всередині, тому що у них серед цивільного населення також є свої інформатори. Я думаю, що ми всі це розуміємо. Так як нам допомагає цивільне населення, яке дає нам інформацію щодо їх кількості, щодо того, що вони роблять, так само і у них є свої агенти. Але у нас це наші люди, просто громадяни та хочуть. У них там агенти. Причому, які там і живуть. Є частина людей, які там працюють на них давно. І тому вони цю інформацію постійно закидують і роблять психологічний тиск на людей, зрозуміло чому. Зрозуміло, да, щоб вони йшли в полон, здавалося, то тоді вони збережуть їм життя. Ну, особисто моя думка, що вони по-різному до різних наших військових, які там ставляться. І ви це прекрасно знаєте. Є там військові, яких вони ненавидять. Абсолютно. І я не вірю, що вони збережуть їм життя, навіть якщо пообіцяють. Я вважаю, що може бути, да, може бути і Іловайський. Я так вважаю, але треба запитати наших військових, і вони вам, в принципі, зможуть відповісти. Тому що, да, тому що вам зможуть відповісти вони, чи готові вони це зробити. І це... І вони герої вже. Те, що вони зробили, вони вже герої. І якщо б вони вирішили робити той чи інший крок, повірте мені, ніхто б їм не забороняв цього робити. Ніхто б. І ніхто на це не має права, бо вони вже багато всього зробили. І вони знають наше відношення і до них, що вони героїчно захищають, і наше відношення до них, якщо вони б вирішили б так зробити. Тому це дуже складний момент, складний вибір, тому що я розумію, що їх дружини, їх батьки, їх діти, я розумію, що вони мають з ними іноді контакти, говорять по телефону. Я навіть не уявляю цей тиск і цей біль. Дуже складна ситуація. І якщо б була ще один варіант, це на рівні лідерів говорити про це. Я свої сигнали щодо цього, щодо будь-яких форматів перемовин, щоб зберегти наших людей, і щодо будь-якого формату обміну, якщо в принципі готові, готова та сторона, я все це зробив, я всі ці сигнали передав. Що стосується зброї, постачання зброї. Да? Певним чином вже інтенсифікувалися це вже поставки, тобто, ну, можна сказати, що вже відбувся захід, якийсь перелом в ставленні західних країн до поставок зброї в Україні, чи ще його ми чекаємо? Чи буде він, якщо... Ну, по-перше, буде? Треба сказати чесно, що від моменту, коли та чи інша держава публічна, захищаючи, а це вже захищаючи себе, тому що спочатку ніхто швидко це не робив, а потім, коли народ сам всередині тієї чи іншої держави, самі люди, звичайно, почали на них тиснути, і вони почали змінювати відношення і давати нам зброю, чи пришвидшувати ці процеси, то від того моменту, коли вони кажуть, що ми вирішили і урядом або парламентом в різних країнах по-різному вирішили питання щодо підтвердження постачання зброї в Україну, від цього моменту
До моменту, коли ця зброя вже у нас на озброєнні нашої армії, може пройти там 2-3 тижні. Тобто це довгий, дуже довгий процес. От, наприклад, як ВООЗ, наші хлопці, чи як там бій в Маріуполі, коли люди кажуть, нам потрібна зараз допомога, і питання там доби, двох, трьох діб. А люди кажуть, все нормально, ми вам в травні дамо. На що вони розраховують? Що ми повинні битися місяцями, роками війна? Дехто з них, напевно, на це розраховує. Але, тим не менш, для нас прискорення озброєння – це дуже важливий момент. Змінилась точно риторика деяких держав. Вона потеплішала, якщо можна використовувати таке слово, щодо озброєння, щодо постачання зброї. Потеплішала в наш бік. Ми змінили цю риторику. Деяких змінили через саме той тиск народу, і вони скрізь зуби не дуже гарно до нас відносяться через нашу риторику публічну. І через цей тиск вони також змінили сам процес і розблокували в принципі постачання. Нічого не постачає. В принципі розблокували. Ми отримуємо зараз зброю. Отримуємо її, я вважаю, мало. Росія вважає, що ми отримуємо дуже багато. Це також непоганий результат, я вважаю. Ось. І вважаю, що Сполучені Штати, Великобританія, Польща і декілька країн дуже непогано нас підтримують на сьогодні. Але можуть сильніше. Точно можуть сильніше. Набагато. І підтримують, чесно, і відкрито, і підтримують, і Чехія підтримує, Словацька Республіка. Два питання, якщо можна. Перше, по гарантіях, країна-гарантах безпеки, озвучений досить, бо нашими перемовниками досить широкий перелік цих країн, Радбез ООН, плюс Польща, Туреччина, там Ізраїль, Китай, само собою. Які з цих країн от, до цього моменту вже готові не просто бути гарантами в форматі «ми за ваш мир, за безпеку, ми з вами», а конкретно брати на себе ці от юридично відповідальні речі, які ми б хотіли там бачити? Хто справді на це готовий? На сьогодні ті, хто демонструють, що вони готові, це різниця, що готові і демонструють. Да, ми вже навчились розрізняти ці поняття. Тому що готові, я вважаю, це коли людина підписалась, хоча б меморандуми попередньо. Поки що підписантів у нас з вами на папері немає. Тому сьогодні демонстрація готовності є від Бориса Джонсона, від Британії. Є демонстрація від Сполучених Штатів Америки, є демонстрація від Туреччини, від Італії, я думаю, буде окремо від Євросоюзу, тому що ми говорили про це із Урсулою, і Шарль Мішелем, напевно, це буде у цьому сенсі від Шарль Мішеля. Польща. Франція, Німеччина. Це демонстрація. В принципі, ви повинні... перше коло розмови ми будемо робити. Точно я знаю підтвердження Франція, Німеччина, Британія, Сполучені Штати і ми. В п'ятьох буде розмова. Потім доєднаються ті країни, як я сказав, які також, не також, вони не другого рівня, я маю на увазі, вони будуть також доєднані. Да. І Туреччина дуже дійсно хоче. Да, Туреччина, Польща. Що стосується всіх інших країн, що Радбез ООН тощо, всі інші країни, демонстрацію, окрім того, ми вас підтримуємо, а саме ми готові йти, проходитись по тих чи інших пунктах. Поки що підтвердження від інших я не отримав. Але це ще процес живий. Я думаю, що ми отримуємо відповідь 5-7 країн вже там за тиждень, за 10 днів ми отримуємо якусь конкретику. Тому що там є складні питання в тих гарантіях, чого хочемо ми і що готові нам надати.
різні речі. Це питання військової компоненти насамперед, так? Знаєте, я думаю, що у нас не буде проблеми зі зброєю, в принципі. Я маю на увазі, да. Що вони... Я ж зараз відповім. У нас не буде питань, я думаю, зі зброєю будь-якою, причому оновленою там, так, тощо. Це мої відчуття від тих сигналів, які ми мали. Не буде питань з санкційною політикою. І я думаю, що нас чекають питання саме ті, про які ви сказали. Чи можна ще друге питання? Щодо можливості використання агресорами неконвенційної зброї різних видів на території України, вам два підпитання. Чи отримуємо ми зараз від теж західних союзників відповідні засоби захисту, антидоти, все, що потрібно від хімічної компоненти? І другий момент, коли ви сказали, що світ має бути готовий до того, що Росія застосує ядерну зброю, яку саме реакцію від світу ви чекали, ви хотіли би бачити? Там більше зброї в Україні, щось інше специфічне? Там трішки не та була риторика, там була довга розмова, я не знаю, що з тієї розмови там було в медіа, але питання було постійне в тому, що та чи інша країна говорить, ось якщо буде застосування, то ми тоді введемо щось. Ось якщо буде йти Росія, ми тоді, я вважаю, що все це велика провокація, і не треба чекати від Росії, коли вона буде використовувати ядерну зброю. Світу не треба, світу треба готуватись до цього. Готуватись по-різному, не тільки антидоти, тощо там, да, бомбосховище, але з ними треба говорити, підписувати бумагу, затиснути їх економіку так, щоб у них не було навіть думки про це. Ось що я маю на увазі. А треба очікувати від них. Вони можуть використовувати будь-яку зброю, я впевнений в цьому, будь-яку зброю. І вірити не можна. Тому і які гарантії безпеки наші. Там треба все виписати, розраховуючи на те, що коли ми підпишемо, на наступний день вони підуть на нас зі зброєю. Ось як я хочу це підписувати. Ну хай підуть, але там вже так підписано, що ми зможемо відповісти. А щодо хімічної зброї, ну, працюємо над цим питанням, але в цьому питанні, про яке ви сказали, знову є два на ваші два підпитання, дві підвідповіді. Знов таки, там головне «now» і «soon». Що багато обговорювало, що переговори зайшли трохи в глухий кут, і з боку росіян ми чули такі заяви, що в принципі після Бучі Бородянка до розкладу зараз вести перемовини. Хотілося б почути від вас, що відбувається в цьому напрямку, а також про роль окремих перемовників, я маю на увазі насамперед Романа Абрамовича, які інтереси він представляє, нейтральну сторону, не нейтральну, як він був залучений до цих переговорів. Власне, що дійсно обговорюється питання зняття санкцій за якусь посередню скоро? Я не думаю, що у когось з російської сторони є нейтральна позиція. Я вважаю, що російська сторона, їх дипломати чи бізнесмени відстоюють саме російську сторону і тільки свої інтереси. І наші інтереси, вони не можуть співпадати. Вони можуть бути, ми можемо бути зацікавлені у вирішенні тих чи інших питань не військовим шляхом припинення війни. Я думаю, що Абрамович, він у складі цієї делегації, я не знаю про всіх інших, але те, що мені казали, і та інформація, яка у мене є, що він представляв ту сторону, яка виступає за дипломатичне вирішення цього питання і про зупинення війни. І знов таки, ніхто не може гарантувати, що це все є правда, що це не якась там гра, але тим не менш, я вважаю, що це краще, ніж коли розмовляють дві сторони, одна за те, щоб зупинити війну, а інша сторона за те, щоб повністю знищити цей народ. І тому, якщо з цієї сторони є люди, які ще, тому що, я кажу ще, це буде відповідь на другу частину щодо можливості продовження перемоги. Тому які ще можуть розраховувати, в принципі, на будь-які перемовини, а чому я кажу ще, тому що ми з вами маємо Бучу, Бородянку тощо, і ми не були в Маріуполі з вами. Не були. Там може бути 10 Бородянок. Ми просто не були. І навіть до кінця не розуміють всі. Я запитав хлопців,
Хоча вони вже там 2-3 тижні тому виїхали із Associated Press. Так, тому вони не бачили все, але вони, незважаючи на це, вони говорили, ми не можемо. Емоційно вони мені сказали, що ми не можемо вам пояснити навіть, що там. Вони в шоці були. То що там зараз? І тому, якщо є такі люди на їх стороні, я вважаю, що це їх право. Але тим не менше, якщо ми будемо продовжувати перемовини, присутність там економіки серед військового компоненту, серед дипломатів, вважаю, що це непогано. Що стосується перемовин і глухого куту. Чим сильніше ми будемо, тим у нас буде кращий результат від цих перемов. Чим більше буде бородянок, тим шансів, що перемовини в принципі, що вони будуть чи здійсняться, шансів не буде. Вони самі роблять, я вважаю, дуже великі помилки. Знищення наших всіх хлопців в Маріуполі, те, що вони зараз роблять, остаточно може поставити крапку на будь-яких форматах перемовин. Я вважаю, що це їх велика помилка. Я вважаю, велика помилка, якщо вони дійсно говорять про те, що вони хочуть закінчити війну. Глухий кут, тому що, ну, дивіться, ми ж не торгуємо територіями і нашими людьми. І ми розуміємо, що перемовини потрібні для того, щоб захистити державу і закінчити війну. Але ціна цих перемовин, да, ось і все. Ми ж постійно у будь-який момент цієї війни в будь-який ми пропонували зустріч лідерів. Вони хочуть зустрічатися, коли вже є домовленості про всі пункти остаточні. Ну як? Дивіться, я чесно скажу, при всій повазі до всіх перемовників, до всіх переговорних процесів, я не можу, щоб за мене все вирішили. У них це так працює, у них підготовлено повністю все, потім сторони зустрілись і підписали. У нас так було в 19-му році, я пам'ятаю, коли ми зустрілись, був папірець, була якась декларація, були домовленості сторін, представників були сторін. Ми приїхали, сказали, дивіться, ну чесно, ось ці пункти ми не готові, тому що вони не зовсім таке формулювання. Спочатку сторони і Німеччина, і Франція, і Росія нам сказали тоді, що ну як же так, були представники, і ми домовились. Ну я їм сказав свою думку. Я, незважаючи на будь-яких представників, я всім довіряю, але, будь ласка, не треба без мене, за мене вирішувати. І тому я вважаю, що треба все підготувати для того, щоб ми зустрілись. Так, якісь речі можна домовитись, але остаточно, ну як так, я просто не розумію, як це так. І так само, як і коли ми говоримо про гарантії безпеки. Як ми можемо без гарантерів безпеки, які нам точно скажуть, що вони нам дадуть, домовитись з Російською Федерацією про те, що у нас будуть ось такі гарантери. Ну, поки вони нам не підтвердять, що конкретно вони нам дадуть, як ми можемо остаточно домовлятись з Росією, наприклад. Я не розумію про це. Для мене дуже важливо перед зустрічю з Росією мати розуміння, що вони нам дадуть. Це впливає. Це дуже сильно впливає. Це точно гарантія безпеки, або це буде ілюстрація. А якщо це буде ілюстрація, то тоді зовсім по-іншому треба розмовляти з Російською Федерацією. Про інше. Тоді це про знов-таки двосторонні відносини тоді буде. Так, будуть гарантії безпеки якісь, да? Але якщо там не буде конкретики, то ну, це буде допомога. Це буде про партнерську допомогу, а не про гарантії безпеки. Тоді треба по-іншому говорити з Росією. Все це впливає. І тому я за те, щоб зустріч у нас з Росією була швидше.
Я вважаю, що воно не обійдеться однією зустрічю. Я не вважаю, що ми можемо один раз зустрітись і про все домовитись. Я не вважаю. Тому що там багато питань, і в деяких я не бачу поки що, ну, що, що вони підуть на це, на наш варіант, або ми підемо на їх варіант. Ну, по Донбасу у мене багато питань. Ну, питання яке? Що ми хочемо від цього? Як наш народ хоче? Там є люди, які нас ненавидять. А є люди, яких громадяни є України, вони хочуть, щоб ми там були. Різна ситуація. Да. Тому дуже складне питання. Вони хочуть постійно змінити статус цій частині. А ми хочемо якихось домовленостей таких, щоб ті люди, які там знаходяться, які вважають себе українцями, щоб вони знали, де вони живуть. Не на якомусь острові посеред суші, розумієте? А що це частина якоїсь держави. І я вважаю, що це частина України. Вони вважають частина України. Бойовики ДНР-овці вважають, що вони частина Росії. Росія їх не вважає частиною Росії, вважають, що вони окремі республіки. Ті бояться бути окремими республіками, бо якщо вони окремі республіки, вони розуміють, що в якийсь момент Україна може прийти до окремих республік. Може. Росія боїться, що Україна може прийти і хоче нейтральний статус, щоб Україна ніколи туди не прийшла. Тобто багато питань. А у мене питання найголовніше, а що ми всі хочемо, щоб там було? Просто в цьому питання, а що ми хочемо, щоб там було? Якщо ми хочемо просто вирішувати питання, чи є воно, чи не чи є воно, для нас воно зрозуміло. Ну, у нас різне розуміння вже. Вже так, 8 років. Росія не вважає це нашим. Ну, так воно і є. Росія не вважає Крим нашим. Да. І у нас є різні позиції щодо окупованих територій. Абсолютно різні. Я вважаю, що про це треба говорити. І знайти модель, яка може навіть сьогодні не дасть відповідь на те, що з цим робити сьогодні, але точно дасть всім стати тверезими, принаймні їм. Коли закінчаться бойові дії і закінчиться війна, можна думати про дипломатію. А вони хочуть вирішувати питання дипломатичним шляхом, коли йде війна, це дуже складно. І тому вони хочуть забрати якусь нашу територію, окупувати побільше, щоб мати такий тиск. Ну тоді це не про дипломатію. А навіщо ми зустрічаємося? Ну для мене не зрозуміло, чого я буду зустрічатися, якщо їх бажання всю захопити державу. Ну хай, ну тоді хай захоплюють. А навіщо їм зі мною тоді говорити? Про що? Ось і все. Тобто я вважаю, що все треба розбити на нормальні кроки, повільні, спокійні. Є розуміння, є гарантії безпеки, ми хочемо. Є питання НАТО, давайте говорити. Є питання Криму, ми розуміємо, що коли пострілів немає, давай переходити і говорити про це. Це нормальний крок. Я вважаю, нормальний крок. Будемо говорити і зобов'язані вирішити. Але після того, як немає пострілів і відведена техніка, який статус нейтральний, ти говориш, спочатку нейтральний статус, а потім відведемо техніку. А ми говоримо, а який можна говорити про який статус, якщо тут стоїть техніка? Хто із гарантерів безпеки це підпише? Яка безпека, якщо твої танки тут стоять? Ніхто на це не піде, ми вам не віримо. В принципі не віримо. І в цьому випадку також. Ну, складна... Давайте я вам скажу, що хоче Росія. Росія класифікує це як, вони би хотіли мати один договір, в якому є вирішення всіх питань в одному договорі. Да, але всі не зовсім бачать себе, всі не зовсім себе бачать за одним столом з Російською Федерацією. Розумієте, так? Хто не бачить? Хто не бачить?
Ну, країни, для них гарантії безпеки для України – це одне питання. А домовленість з Росією – це інше питання. Розумієте? Росія хоче, щоб все було в одному документі. А люди кажуть, що, вибач, бачили, що було в Бучі, обставини змінюються. Розумієте, так? Тобто і це реальність, змінюються формати домовленостей майбутніх, змінюється відсоток можливостей домовленості майбутніх від таких кроків, від тих гвалтувань. Воно ж все виходить, всі це бачать. І вони все менше і менше хочуть мати будь-які домовленості з Росією. Все менше і менше. При цьому хочуть мати домовленості з Україною. Я вважаю, що чим це далі, тим складніше, але вважаю, що це може бути два різних документи. Гарантії безпеки від тих, хто готовий на ці гарантії безпеки, від країн, і окремий документ у нас за Росію. Може бути так. До цього повинно дійти. Не знаю, в якому документі це повинно бути передбачено, чесно, не знаю. Не готовий до відповіді. Да. Володимир Олександрович, у мене два крупні запитання. Не про війну. Перше про економіку, друге про зраду. Про економіку. Ви вчора підписали закон. Про зраду? Да. Ну, давайте. Ви вчора підписали закон, який дозволяє звільняти членів наглядових рад держкомпаній та банків у разі неприбуття нового керівництва протягом 48 годин. Ми розуміємо, що цей закон, він в першу чергу проти іноземних членів, які зараз через війну просто не мають змоги доїхати до України. Ні, зовсім не так. Питання в тому, чому ви підписали цей закон, оскільки багато експертів кажуть, що він фактично ставить хрест на реформу корпоративного управління, а нам після війни треба буде відновити економіку. І друге питання, ви вже сказали, запропонували Росії обміняти Медведчука. А який зараз обмінний курс на Медведчука? Ну, зараз... зараз девальвація всюди, тому не можу вам сказати. Який там курс? Ні, ми готові обміняти Медведчука, чесно. Готові абсолютно на наших військових чи на що там може запропонувати Росія. Мені здається, ми ці сигнали як публічно, так і не дуже публічно передали. І якщо їм це цікаво, вони точно відреагують. Що стосується ситуації про закон, дивіться, найголовніше питання, ніхто не хоче ніякі реформи закінчувати. Якщо чесно, і думок про це немає, і бажання, і часу. Чесно, зараз точно не до будь-яких реформ, чи до перереформ, чи до стопу якихось реформ, чи продовження. Мені зараз, ну, точно вам кажу, не до цього. Є питання. Їх два. Перше питання – мінус 7 мільярдів євро наша економіка щомісячно. Мінус 7 мільярдів – це саме всі заробітні плати, виплати, все з бюджету. Зарплати, пенсії, соцпідтримка. Це зараз у нас дефіцит 7 мільярдів євро. Поставлена задача. Складна ситуація. Ви це бачите, я вам кажу відверто. Ці суми знають, до речі, як нас підтримують ті чи інші партнери, можна буде побачити в кінці місяця. І ці суми знають всі. Євросоюз, Сполучені Штати, Британія, наші люди тощо. Я думаю, що ми вийдемо з цієї ситуації. Але поставлена задача, дивіться, що ті, хто не працюють, сказано було так. Ті, хто не працюють, а можуть. Не, так не підходить.
Так воно не буде. Зараз. Ми про зараз. Ще раз, я кажу, щось там назавжди, чи ні. Я про зараз. Воно так не може бути. Наші люди, я зараз поясню, наші люди, вони повинні бути забезпечені окупаційною ситуацією, неокупаційною, тимчасово, переїзд. І там велика буде допомога всім, хто переїжджає, не переїжджає, тощо. Всі наші люди. Але всі наші інституції, які повинні працювати, І якщо вони не працюють, а рішення приймає керівник або нацсовет, да, то у вас є формат, завдяки якому змінити будь-яку людину в керівництві цього. Я вважаю, що під час воєнного стану будь-яке керівництво, будь-якого органу, все, що пов'язане з виплатами грошей, виплатами, з роботою, банківська система, будь-яке підприємство, і там, до речі, не про іноземних, там питання не з іноземцями пов'язане, питання про будь-яку людину наглядові ради. Нам не потрібно їх просто так заміняти. Для чого? Для чого? Я знаю, що Приватбанк, наприклад, мені сказали, що сказали для того, щоб повернути банк. Ні, до речі. От Приватбанку це не стосується першому. Чому? Тому що Приватбанк дав дивіденди раніше всіх, нормальні, і допоміг, і дав гроші в бюджет. До них немає питань. Я навіть не знаю, де вони працюють. Онлайн чи офлайн. Але якщо вони не працюють нормально і кажуть, вибачте, ми через те, що ми кудись там поїхали, як наші люди на якісь острови, або в Польщу, або в Словакію, як і іноземні люди, які кажуть, вибачте, війна, у нас така корпоративна етика, це не підходить відповідь. І тоді прем'єр може звільнити будь-яку з цих людей. Ось про що цей закон. Якщо інституція працює і немає питань, то немає питань. Ось така моя відповідь. А просто брати гроші 300 тисяч гривень зараз, не можна. Це закон не про Приватбанк, це закон про економіку. Це точно закон не про Приватбанк. Закон про економіку, так? Так і є. І всі інституції повинні працювати. Особливо тоді, коли інституція не пов'язана з тим, що люди роблять якісь там снаряди, деталі тощо, і ти можеш вирішувати питання, ти не можеш сказати, вибачте, війна, не приїхав, не зміг, не дійшов, щось там, якісь питання, ну так не може бути. Особливо банківська система, енергетична система, не може, щоб ми людей не збирали. От зараз уряд, ми хотіли, щоб приїхали, це небезпечно, щоб весь уряд, він був розділений в деяких містах, про це захочуть, розкаже вам прем'єр. З першого дня. Ми це робили спеціально, якщо у нас буде окупація тут, треба, щоб керівництво держави було ще в іншому місті. Інакше просто у нас буде проблема. Тому було розділено. Дуже швидко ми це зробили, перевезення грошей тощо, ну, не буду про всі деталі. Було швидко, все це зроблено. Зараз, щоб люди відчували, більшість людей приїхала в Київ, щоб люди відчували, що держава працює. Держава працювала з першого дня, але декілька підприємств ми втратили завдяки людям, які просто поїхали. Когось знайшли в Закарпатті, когось знайшли за кордоном, кого да, так і є. Тому і сказав, це тільки що вони прийняли закон. Я просив закон прийняти не цей, а вирішити це питання. Вони знайшли просто такий крок. Я їх попросив вирішити це на третій день війни. Тому що ми всі прекрасно розуміли, що у нас буде проблема, яка. Нам треба сплачувати просто гроші. У нас є державне підприємство, де тисяча людей, зник там наглядова рада якась зникла, вибачте, зникла якась наглядова рада, там три людини чи чотири, і немає ніякого кворуму, не можуть вирішити питання, перевести не могли підприємство з території небезпечної. І тому я попросив зробити так, щоб ви могли в воєнний стан одним дзвінком вирішувати такі питання. Ось і все. Тому Приватбанк точно не цікавий. Можна запитання до гоночку про економіку? Ви сказали, що у нас мінус 7 мільярдів щомісяця, да. А американські офіційні особи прогнозують, що війна може бути довгою. Угу. Тобто рік або навіть роки. Який запас міцності української економіки і чи у нас є план? 7 мільярдів – це дійсно у нас такий складний цей місяць. Я вважаю, що люди будуть повертатися і будуть працювати, і економічно ситуація буде краще.
перший місяць, про який я вам сказав, мінус 7 мільярдів, складна історія, пов'язана із тим, що нам потрібен був повний імпорт, вся гуманітарка. Ми не звертали уваги, як це доставляється, розумієте, да? Ніякі черги, тощо на митницях, нас не цікавило. Нас цікавило дуже швидке наповнення харчовою промислом, харчовими продуктами і медичними засобами наповнення всіх міст, які можуть завтра бути окупованими. В цьому була задача. Що якщо окупували місто, там все повинно вже бути. І тому не митниця, не податкова, ніхто нормально не працював. І це зрозуміло чому, ну який бізнес, всі все закрили. Тому займаються вони цими прогнозами. Є допомога фінансова, там з МВФ є декілька програм, пропрацьовуються щодо цієї допомоги. Але, тим не менш, ви повинні розуміти, що якщо війна буде ця продовжуватись, а вона буде нас виснажувати. Так і є. Так і є. Але ж ми очікуємо певні гранти, певні... Так, є якісь є гранти, якісь є допомоги, є декілька різних програм. А зараз буде там у них зустріч велика фінансова. Мені здається, що вони теж бояться сюди не надавати гроші, то вони надають більше гроші на утримання, наприклад, біженців з України, там збираються. Я вважаю, що це не дуже справедливо, те, що відбувається. Я скажу вам чесно, тому що, наприклад, на біженців тощо деякі країни виділяють гроші, навіть є ті чи інші акції. Хоча я особисто попереджав, що, ну, тому що я це бачу, наприклад, я попереджав, що якщо гроші виділяються на наших людей, то вони повинні заходити в нашу державу. А наша держава повинна перераховувати вже людям, які є в державі або є біженцями. І це справедливо. А збирати під нас гроші у світі, а потім ці гроші навіть сюди не заходять, а йдуть на ті держави, які забезпечують наших громадян допомогу, ну це... Там ще гірше, тому що ті гроші йдуть навіть не на державу, а йдуть на ООН, а і Червоний Хрест, ми бачимо, як вони допомагають зараз. Ну так, тобто ж мова йде про гуманітарну допомогу, про купівлю води, а навіть не про створення робочих місць, ну, наприклад. Так, тому це також там велике питання. Зібрали люди, наприклад, 10 там, і скільки? 10 мільярдів там зібрали. Це стандарт. Олег, я попрошую, зараз 15-25, я думаю, що 15-30. Окей. Можна запитання? Найважливіше запитання. У мене запитання з... З сторони окупованих міст, спілкуюся з людьми, там, тобто Бердянськ, Мелітополь, Херсон, вони дуже просять надати якісь рекомендації, як їм поводити себе. Наприклад, ти вчитель в окупованому Херсоні. Ти продовжуєш вчити людей, як це тоді робити. І також питання бюджетних виплат, тому що бюджетні виплати зупинилися. Зрозуміла справа, що їх проводити дуже складно і небезпечно, і з Мелітополем ми це побачили. Але тим не менше, вони це питання задають. Є на все це є відповідь дуже детальна. Вчора я якраз у нас була урядова зустріч. Зараз Федоров з Шмигалем покажуть, як кожна людина. Я попросив їх повністю те, що ви розумієте. Я сказав, що люди це не бачать і точно не розуміють. Ніхто це не інформував. Ви повинні показати повністю транспорт цих грошей. Повністю. Тобто. Людина знаходиться в окупованій частині, вона отримує на картку гроші, як вона їх там. Вони знають, в принципі, але ну, є декілька, є люди, на цьому навіть заробляють. Вони беруть картку, їдуть, обналічують, завозять, там так, навіть не уявляєте, але це не ми, да, за 10%. А це зараз відбувається вже. Але це не ми, якісь там ну, мілкі зробічання, скажімо так. Тому вони покажуть повний транспорт всього. Людина там, як вона отримає гроші, якщо вона виїжджає, її будуть зустрічати одразу з допомогою, і з фінансою, і з працевлаштуванням, куди вона їде. Все це розроблено вже, вони повинні все це презентувати. Я думаю, що вони спочатку понеділок, вівторок все це вже покажуть.
Далі, де вона може працювати, в якій школі вона працювати, як вона отримає гроші окремі на квартиру, тому що вона тимчасово не на своїй території. На все це є відповіді. Я просто хочу, щоб вони дуже детально, практично все це повідомили. Питання, як працювати і жити на окупованій території, на це також будуть ці відповіді. Ну, щоб їх не звинуватили потім у колабораціонізму? Ні, ну вони не колаборанти, я розумію, так. Да. Всі люди, які, я розумію, які складнощі можуть бути, наприклад, вчителі, їй кажуть, наприклад, вчитель математики приходить і кажуть, що я розумію, що ти навчала діточок українською мовою, а тепер математику давай по-русски преподавай. Я вважаю, що нашим людям головне там вижити, головне там бути, пам'ятати, що вони всі громадяни нашої держави, ми точно звільнимо ті чи інші окуповані міста. Я вважаю, це найголовніше. Пане президенте, щодо повернення українців із-за кордону, і, зокрема, киян до Києва, як ви ставитеся до цього? Чи це не передчасно, бо дехто, адміністрація каже військово, що не треба, але люди все одно їдуть і кордон вже в Києві, на в'їзді до Києва сьогодні? Ну тут ніхто вам відповіді точно не дасть. Не надасть. Чому? Тому що можуть повернутися росіяни? Можуть. Але чи потрібно, щоб працювало місто? 100%. Я вважаю, що оті 7 мільярдів, вибачте, що я дуже прагматичний, але оті 7 мільярдів – це для нашої держави нічого. В принципі, нічого. Якщо люди будуть працювати, ми нікому нічого не потрібно нам там, знаєте, принижуватись і просити ті чи інші гроші і суми. А для чого потрібно, щоб країна працювала і жила. І незважаючи на те, що війна, треба звикнути з думкою, що не треба чекати в момент, коли жодного пострілу не буде. Може бути по-різному. Ми всі цього хочемо, але може бути по-різному. Тому треба працювати. А якщо працюєш, треба витрачати гроші, і треба, як ти хочеш, це твоє право. Але тим не менше, я маю на увазі, що економіка повинна запуститися. Без неї грошей на нашу армію, до речі, без неї не буде. І це головне. Да? У наших армійців, військових, високі заробітні плати. А де ці гроші брати? Повинна економіка працювати. Ніхто нам не буде. Вони місяць нам допоможуть, нам 2 місяці допоможуть ті чи інші партнери. Вічно це не буде. Тому треба працювати. Це відповідь щодо повернення. Останнє запитання. Що до ваших відносин? Взагалі, це фото Валерії Залужної, ви, Андрій Єрмак. Ось тут під офісом президента. І дивно, що нібито був якийсь конфлікт. Чи хтось вас хоче посварити? Хто хоче посварити? Ну, ми знаємо. Ми знаємо точно, хто. Знаєте, є речі. Я помогу, я так. Так, ні, у нас... Все нормально, слава Богу, ми всі, хто, скажімо, я так відповім, всі, хто з першого дня тут, і всі, хто тут залишився через те, що дуже хотів... Це показова фотографія була, тому так... Ні, ага, фотка була не показова якраз. Фотка була не показова, чесно, це ми чекали на британську делегацію, я пішов зустрічатися з Джонсоном, Андрій пішов зустрічатися з їх там радником по безпеці, а Залужний пішов зустрічатися з їх людьми з Міноборони. Ми просто були втрьох біля цього Кімєр, і все, фотка була випадкова якраз. Так, це було в цей момент. Це фотка була випадкова, підписали вже не випадково. Ну, а так не підписали випадково, можливо, розкажете, в чому була справа? Така грязюка. Та зовні. А у нас всередині якраз між нами у нас там повне порозуміння. Просто таке життя, ви знаєте, дивно. Просто дивно. Я на початку війни, в перший день, я пам'ятаю, я з усіма, максимально з усіма зустрівся, я сказав, що нас чекає війна, буде складна і так далі. Ми вже всю оцінку ситуації зрозуміли, що буде з Києвом, і що їх була задача номер один спочатку. І ми всі там сиділи, я їм сказав, що я вважаю, що хто з вас залишиться,
не поїде із Києва, хто залишиться, тому що від вас це багато всього залежить. Якщо ніхто не буде бігти, якщо ви скажете своїм офісам, якщо ви скажете тим чи іншим людям, які вас підтримують, і навпаки, я сказав, ми змінимо відносини між нами, забудемо все, що у нас було, всі непорозуміння, всі навіть, кажу, чесно скажу, а якщо будемо дуже войовниче і вистоїмо, і переможемо, кажу, забудемо все, що було правильно і неправильно, все. В цілому, завтра і всім я запропонував, поки я президент, тому що це ж не вічність. І тому я сказав, при мені, при президентові, я вам запропоную всім місце в одній об'єднаній команді. Всі це сприйняли позитивно, і це дуже правдиво, тощо. Перші два тижні, поки ми билися, я нікого від них не чув, ні слова, де вони всі були. А потім почався конфлікт Залужного Єрмака, конфлікт Зеленського із кимось. Тобто вони повернулися до своєї зброї, до воєнної зброї. І тому я і кажу вам, а ну нам треба згадувати ці прізвища. Я вважаю, що вони поставили хрест над моєю пропозицією. Ось і все.